Надзвичайна подія із Києва. Цього разу вкрай трагічна новина з Голосіївського району. Біля Совських ставків прямісінько у воді перехожий побачив страшне тіло людини. Звісно, що чоловік одразу зателефонував до екстрених служб. Коли на місце події приїхала і наша знімальна група, полісмени саме збирали речові докази, оглядали тіло, яке вже дістали з води, та шукали ймовірних свідків самого інциденту. Звісно, що окрім слідчих, до вказаної адреси приїхали ще й бійці Держслужби з надзвичайних ситуацій і медики, та попри кропітку роботу, ніхто не мав жодної інформації про інцидент. Огляне слідчі, тоді будемо щось розмовляти. Попередню. Попередню я не бачив, я не ходив особисто. Ну, а який виклик? Виклику не було. Наша знімальна група зараз знаходиться в Голосіївському районі столиці. Тут у Совських ставках знайдено тіло чоловіка. Як ви бачите, на місці зараз працює оперативно-рятувальна служба. Вони, власне, вилучають тіло із водойми. Залишається лише здогадуватися, через що саме чоловік загинув, чи вбили його, чи він сам вирішив коротити собі віко. І слідчим тепер доведеться розбиратися у причинах та шукати усіх причетних. Більше того, досі невідомо, ким був цей чоловік, тож полісменам спершу доведеться встановити особу загиблого.